Згоріли живцем. У Казахстані на ходу спалахнув переповнений автобус. 52 пасажирів загинуло. Усі вони, громадяни Узбекистану, прямували на заробітки до Росії. Транспорт згорів просто за кілька хвилин. Люди не змогли відчинити заблоковані двері. Вибратися з автобуса вдалося лише двом. Водію казаху і трьом пасажирам. Та за попередньою версією казахської поліції, в автобусі було замкнення електроприладдя. Утім, далекобійники кажуть, трагедія сталася через людську недбалість. Узбеки в автобусі грілись паяльною лампою, і хтось щось там між собою не поділив, пнув баклажку з бензином. Ну, вона попала от на паяльну лампу і одразу все пихнуло в салоні. Автобус «Сетра» 89-го року виробництва належав приватній особі, яка не мала ліцензії на перевезення людей. Техогляд на транспорт спинив іще 2 роки тому.